Множинне громадянство, розширити можливості українців і нарешті дозволити їм мати подвійну і навіть потрійну приналежність до різних країн президент обіцяв ще під час передвиборчої кампанії. 2019-го подібний законопроєкт глави держави вже розглядала Верховна Рада, проте безрезультатно. Теперішній варіант закону значно змінений і покликаний ідентифікувати українців ледь не в усьому світі. Ми говоримо про величезну кількість українців, які працюють, живуть або тимчасово є переміщеними через російську агресію в багатьох країнах світу. І нас нараховується приблизно 60 мільйонів по всьому світу. Тому сьогодні дуже важливим є те, щоб ми могли надати і права, і обов'язки для українців за кордоном. Уже наш президент з подібною ініціативою виступав. Тому зараз це, скоріш всього, покликано, на мою думку, певним демографічним дисбалансом, да, оскільки у нас з початку військової агресії, з початку війни відбулася дуже великий відтік громадян з нашої країни. І, можливо, це покликано, знаєте, от з метою ініціативної ідентифікації по всьому світу тих громадян, які себе вважають етнічними українськими громадянами. Я так думаю, тому що наразі демографічна ситуація, вона критична. Законопроєкт дозволить надати громадянство іноземним військовим, які стоять на захисті України, і водночас чітко обмежує таку можливість для росіян. Такої можливості не зможуть скористатися засуджені, такої можливості не зможуть скористатися громадяни країни-агресора, да, в даному випадку, тому що там досить чітко і досить жорстко обмежена їхня можливість. Там є певні виключні випадки, да, коли там умовно буде доведено, що ця людина там, може, там чи була шпигуном на користь країни, да, і зараз переховується від органів слідства Російської Федерації там або інші підстави. По суті, є от такі ключові меседжі. Законопроєкт про множинне громадянство ще вивчатимуть у Комітеті Верховної Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Лише потім винесуть на голосування до сесійної зали. Щоправда, вже зараз він викликає чимало етичних питань. Наприклад, людина отримує українське громадянство, а в армію вона буде йти? Да? Чи буде вона брати на себе відповідальність за тих людей, які зараз боронять кров'ю, захищаючи нашу країну, їх дітей, утримувати сиріт, сплачувати податки і так далі? Тому що якщо йдеться, що спростити порядок закупівлі української землі, то теж питання виникає, чи мають ці громадяни мати право взагалі володіти українською землею, за якою українці заплатили кров'ю. А ще за новим законом втратити українське громадянство буде легше, наприклад, проваливши іспити на знання основ Конституції, історії або державної мови. Анна Чешук, новини, 33 канал.